Міжнародний пункт пропуску Ужгород Вишнє-Нємецьке увійшов до пілотного проекту щодо взаємодії інформаційних систем Державної фіскальної служби та прикордонної служби України. Як пояснюють представники митниці, спільна база даних дасть можливість громадянам, які в'їжджають на територію України, у два рази скоротити час на процедуру оформлення. В результаті введення в дію даного пілотного проекту працівник митниці користується інформацією з Державної прикордонної служби. Він витягує з їхньої бази про інформацію про громадян та транспортний засіб. Пілотний проект наразі поширюється на 5 пунктів пропуску. Для Закарпаття, враховуючи оформлення транспортних засобів, у кількості близько півмільйона за рік було вирішено включити саме пункт пропуску Ужгород. У майбутньому планується ввести взаємодію інформаційних систем між двома відомствами для всіх пунктів пропуску.